Канада запустила пластикові гроші. В країні надійшли в обіг нові 20-доларові банкноти з полімерного матеріалу. Захист від підробки забезпечують смужки із вдрукованим голографічним зображенням, прозорими вікнами у формі кленового листка, а також спеціальним мікродруком. Як зазначили в Банку Канади, ці купюри – результат тісної взаємодії фізиків, хіміків, інженерів та інших експертів у галузі виготовлення грошових знаків. На лицьовому боці банкноти відтворили портрет королеви Великої Британії Єлизавети ІІ. На звороті – зображення меморіалу на честь канадців, які полягли на фронтах Першої світової війни. Виробництво полімерних банкнот обходиться майже вдвічі дорожче порівняно з паперовими. У середньому – на 10 центів на кожній купюрі. Але служити вони можуть приблизно в 4 рази довше. Полімерні купюри вже перебувають в обігу в Австралії, Новій Зеландії, Румунії та Мексиці. І, як відзначають експерти, це нововведення привело до різкого зменшення кількості фальшивих грошових знаків.